Друзі, привіт! Сьогодні хотів би поговорити з вами про резюме, про процес його створення, про те, як не робити типові помилки, про те, як зробити резюме красивим, грамотним та технічно правильним. Хоча на перший погляд здається, що в інтернеті є безліч зразків, темплейтів, резюме. Так, це дійсно так, але потрібно зауважити одну деталь, що потрібно приділити дуже багато часу, оскільки це потрібно написати чітко, грамотно та без помилок. Отже, потрібно приділити увагу до всіх деталей, тому що деталі дуже важливі. Якщо ви перечисляєте, наприклад, професійні свої навички, такі як мови програмування, наприклад, так, розділяємо їх одним і тим ж знаком. Так? Не забуваємо, не пропускаємо ці знаки, це дуже важливо. Теперішні майже всі програми, вони пропонують нам зразу перевірку граматики тощо. Не лінуйтеся, дивіться, що у вас не було ніяких орфографічних підкреслень тощо, помилок. Не допускайте цього, адже саме резюме – це той документ, який справляє перше враження про вас. Це той документ, за допомогою якого ви зв'язуєтеся з рекрутером, робите з ним знайомство, також знайомитесь з потенційним роботодавцем. Це саме та річ, яка роздруковується і надається потенційним членам вашої команди, які будуть вас співбесідувати, які роблять про вас якісь певні попередні висновки, дивляться, які професійні тулзи ви знаєте, програмки тощо. Отже, давайте розпочнемо з вмісту резюме. Зразу хочу наголосити, що резюме в IT-сфері складається лише англійською мовою. Так, без цього нікуди. Далі, оскільки на цей документ витрачає багато людей свій час, потрібно пам'ятати, що тут писати потрібно лише основне. Резюме повинно бути невелике за обсягом, тобто це 2-3 сторінки максимум. Я розумію, що всі люди різні, всі мають різний професійний досвід. Хтось має багато робіт, хтось мало тощо. Одразу скажу, якщо ви не маєте ніякого комерційного досвіду в ІТ, не панікуйте. Можливо, тут згодиться ваше навчання, наприклад, в університеті, можливо, якісь курси, можливо, ви маєте якісь сертифікації про проходження цих курсів тощо. Це буде лише плюсом. Наприклад, якщо ви програміст, будь ласка, вставте URL на ваш source код, наприклад, на GitLab, GitHub, Bitbucket, неважливо, але це буде лише плюсом. Також не забуваємо вставити референс, тобто посилання на нашу якусь професійну соцмережу, наприклад, LinkedIn. Далі, давайте перейдемо до контенту самого резюме. Отже, не допускаємо ніяких пунктуаційних орфографічних помилок. Пам'ятаємо про це. Далі почнемо зі шапки. Дуже важливо вказати своє ім'я, прізвище та теперішню посаду. Тобто, якщо ви тестувальник, наприклад, ручний, ви так і вказуєте Manual QC Engineer, Manual QC Tester або щось на кшталт цього. Далі в контактній інформації обов'язково зазначаємо свій номер мобільного телефону, щоб з вами можна було оперативно зв'язатися. Також вказуємо лише професійну пошту, тобто я пропоную це зробити ім'я-прізвище. Якщо у вас якесь скорочення, пихливе ім'я в вашій пошті, будь ласка, не полінуйтеся, приділіть трішки часу і створіть собі професійну пошту на кшталт ім'я, прізвище. Тому що це дуже важливо і це справді наводить приклад про вас. Тобто зразу люди, які читають це, зроблять якісь попередні висновки. Це дуже-дуже важливо. Далі. Що потрібно пам'ятати? Ми включаємо в шапку, також під шапкою ми зразу включаємо Summary of Qualification, тобто якийсь підсумок ваших вмінь. Вмінь технічних і нетехнічних, так званих hard і soft скілів. Що це таке? Це коротенький опис того, що ви вмієте. Можливо, це якісь тулзи, можливо, це мови програмування, можливо, це бази даних, це технічні навички ваші. Також є дуже важливо перечислити коротенько ваші soft скіли. Це, наприклад, що ви здатні швидко навчатися, що ви мотивовані, що ви командний гравець. Це дуже важлива характеристика. Так? Не забуваємо вказувати hard skills and soft skills в summary of qualification. Тобто, це має бути коротенький опис про вас, основні ваші навички. Далі ми описуємо свій experience, тобто досвід. Хочу одразу наголосити. Досвід повинен формуватися спочатку актуальний, тобто ваша, наприклад, теперішня або сама остання професійна діяльність. І вже по мірі історії ми звертаємося вниз.
Так, дуже важливо також вказати заклад, в якому ви навчалися. Це також важливо для багатьох, особливо рекрутерів тощо. Що потрібно пам'ятати? Якщо у вас дуже багато робіт, не потрібно переказувати їх всіх, тому що ви можете не вкласти ці уявні 2-3 сторіночки. Просто перечисліть основні ваші професійні віхи, тобто основну вашу роботу. Ще дуже важливо наголосити на тому, що ви не повинні описувати назву там свого проєкту, ви повинні написати ваші безпосередні обов'язки, що ви робили на цьому проєкті, що входило в ваші безпосередні обов'язки. Так? Це дуже важливо. Також потрібно перечислити тузи, тобто продукти, які ви використовували, і технології. Можливо, це база даних, можливо, це мови програмування тощо. Перечислюємо їх. Так, робимо картинку, щоб все було гарно. Далі, що ще можливо вказати? Дуже важливо вказати duration, тобто протягом якого часу ви були залучені в цей проєкт. Також можна вказати розмір команди, в якій ви працювали. Це також є важливо в IT. Далі, пам'ятаємо, що резюме потрібно гарно оформляти. Не полінуйтеся, якщо ви маєте якісь знайомих лінгвістів, можливо, вчителя англійського або самого рекрутера, не полінуйтеся, не посоромтеся, спитайте, чи все ок, чи можна щось виправити. Це також буде плюсом, тому що, ще раз пам'ятаємо, що таке підсумовуючи, що таке резюме. Це картинка про вас, так? Звичайно, потім буде слідувати наступний етап співбесіди, де вас також можуть відсіяти. Але резюме – це саме те вікно, за допомогою якого ми можемо зачепитися за вакансію. І так, справді так, що на цьому етапі дуже багато кандидатів може відсіятись, тому що резюме буде створене так собі. Скажу по своєму власному досвіду. Я дуже багатьох людей співбесідував, і коли я бачив, я сам тестувальник, і якщо я бачив, що резюме містить якісь граматичні чи пунктуаційні помилки, то це як мінімум було дуже непрофесійно. Та бували випадки, що я не мав змоги відмовитись від інтерв'ювання таких кандидатів, оскільки все резюме було всіяне в помилках. Але це дуже виглядає непрофесійно, тому що, пам'ятаєте, люди витрачають свій час. Ті самі рекрутери, ті самі якісь техліди, проджект-менеджери, вони читають це резюме, вони ознайомлюються, вони надають вимоги на цю вакансію. І це дуже непрофесійно, коли ви даєте непідготовлене резюме. Звичайно, ми можемо філософствувати на тему, в якому форматі це резюме має бути, в якому розширенні, чи PDF, чи Word-овському якомусь розширенні тощо. Але ви пам'ятаєте, що це ваше як офіційне лице, так? Тобто не забуваємо про це. Не забуваємо перечислити всі hard skills, soft skills. Дуже важливо, якщо ви маєте якісь міжнародні сертифікації. Якщо ви тестер, то це може бути ISTQB. Якщо ви DevOps, теж якусь сертифікацію від Amazon тощо. Це великий плюс. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви не маєте комерційного досвіду, але навчались на якихось підготовчих курсах, чи це в університеті було, також не забуваємо вказувати в це в резюме. Це дуже є важливо. Отже, резюме складаємо чітко, правильно, гарно. За допомогою резюме ми можемо зачепитися за вакансію, нас буде запрошено на співбесіду. До речі, про співбесіду ми згадаємо в наступному нашому відео, де ми поговоримо, зокрема, як потрібно поводитись на співбесіді, які типові помилки. Оскільки в мене великий досвід в цьому, я проаналізую те, що можна робити, те, що не можна робити, з яким настроєм підходити до інтерв'ю тощо. А зараз я вам пропоную поширювати це відео. Можете залишати в коментарях ваш досвід складання резюме. Можливо, якісь пункти були лишні в ньому, можливо, якісь просили вас дописати, те саме фото, можливо, рекрутер просив вас додати фото тощо. Все це дуже суб'єктивно, оскільки, на мою думку, за допомогою фото вас також можуть відсіяти. Так, це IT-галузь, але насправді людський фактор ніхто не відкидав. Тобто, якщо рекрутер може подивитися, наприклад, що ви там 40+, будемо так умовно казати, так, що вам, можливо, вже трошки пізно на цю посаду, чи просто в IT, чи ще щось, може в рекрутера поганий день, і у вас був на фотографії якийсь косий погляд. До речі, фотографія теж має бути професійна. Це не має бути, що ви в якійсь спортивній ковточці і так далі. Це має бути гарно оформлене лице. Тощо. Отже, бажаю вам успіху в складанні резюме. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Поширюйте його, підписуйтесь на канал. Не забуваємо ставити вподобайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу і до скорих зустрічей.